Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про відкриття Дніпропетровського обласного молодіжного центру на базі свого штабу. В гостях нашої студії голова правління громадської організації «ДОЇД», член молодіжної ради при Дніпропетровській облдержадміністрації Дмитро Твердохліб та заступник голови правління громадської організації «ДОЇД», співзасновник Дніпропетровського обласного молодіжного центру Вадим Байдак. Вітаю вас. Добре. Розкажіть, будь ласка, для чого, з якою метою створено сам Дніпропетровський обласний молодіжний центр? Я, з дозволу колеги, тоді розпочну. Дніпропетровський обласний молодіжний центр – це, в першу чергу, центр, який був створений, от вже на цих вихідних відбулось відкриття, для того, аби працювати з молодіжними центрами міст, селищ і сіл Дніпропетровської області. У нас, як відомо, в принципі, тематика молодіжних центрів, вона в Україні досить популярна. Дніпропетровська область, скажімо так, в топі регіонів України по молодіжній роботі, по роботі молодіжних центрів. І молодіжний центр обласного рівня, який був відкритий, скажімо так, не є виключенням. Його основною задачею якраз буде допомога і підтримка в розвитку молодіжних центрів локальних, які в нашій області працюють, а також допомога у створенні нових центрів, де молодь зможе збиратись, проводити дозвілля, розвиватись і реалізовувати власні ініціативи. А скільки їх підраховували, кількість цих центрів в області? До вторгнення, от колега мене поправить, якщо буду неправий, до вторгнення їх було близько 30-31 центру в області діючих. На даний момент їх 13. Угу. Із цих 13 центрів деякі знаходяться в такому напівочікуючому стані, так як або в громаді молодих людей не так багато наразі є, або, от, враховуючи, що зараз літо, багато хто в роз'їздах. І от дуже сподіваємося, що скоро вийде нам вдихнути завдяки відкриттю обласного молодіжного центру життя в ці 13 центрів, а також відновити роботу інших, які були, призупинили свою роботу або тимчасово закрились через вторгнення. Тобто це буде така опора та підтримка, так, для всіх, хто знаходиться в області молодіжних центрів та в селах, громадах? Абсолютно точно. Угу. Раніше в регіоні вже працював молодіжний центр Дніпропетровщини, але як комунальний заклад Дніпропетровської облради. Що відмінного від того, що був зараз? Комунальний заклад, молодіжний центр Дніпропетровщини, МЦД, тоді він називався, зараз таку абревіатуру використовував, молодіжний центр Дніпра, міський молодіжний центр. А сам молодіжний центр Дніпропетровщини, як обласний, працював, якщо не помиляюсь, десь до 17-18 року з такою назвою. Це досить давня історія. Потім він був перейменований в освіторіум, там ще така іде довга назва про позашкільну освіту, роботу з молоддю і так далі. І цей комунальний заклад дійсно працював, як обласний молодіжний центр, проводив заходи. Однак десь роки 2-1,5 назад їхня діяльність, скажімо так, почала сходити на нівець. У них стало менше можливості проводити заходи, працювати з діючими центрами і загалом виконувати основну свою функцію – це підтримка існуючих локальних центрів. І, власне, вторгнення вже поставило остаточну крапку в цій історії діяльності Світоріума, як обласного молодіжного центру в якості комунального закладу. І якщо раніше була необхідність в такому центрі діючому, ефективному, то після того, як Освіторіум фактично перестав працювати, така необхідність стала вкрай гострою. Ну і, власне, нами ще з минулого року йшла підготовка до цього процесу, скажімо так, перестворення, відкриття нового, не в якості комунального закладу, а в якості, скажімо так, центру в форматі громадської організації. Дуже сподіваюся, що ми спільно з обласною владою, з органами обласної влади, які також дуже зацікавлені в розвитку центру і в роботі з молоддю, зможемо підсилити створений центр на базі громадської організації в майбутньому теж комунальним закладом. Тільки це буде вже на Освіторіум, скоріше все, це буде інший комунальний заклад. Дякую. Підкажіть, як довго тривала підготовка до відкриття та з чим, можливо, виникали складнощі, пане Дмитре? Виходячи з того, що вся підготовка, вона відбувалася за власними силами нашої організації, то основна складність, що це було пошук фінансів, і зазвичай це були фінанси, скажімо так, наші членів організації і правління,
От, і це було найважчим. І підготовка в нас основна тривала, це місяця 2-3, тому що нам треба було повністю оновити наш штаб для того, щоб він виглядав більш сучасно, більш якісно і виглядав більш презентабельно, для того, щоб там можна було комфортно проводити час всім, хто до нас прийде, завітає. Тобто, подібне. Складнощі в основному були з фінансовою, так? Фінансові. І ну, ми робили ремонт по факту, і цей ремонт ми робили знову ж таки власними силами. Я думаю, що всі, хто робив ремонт, знають, що це таке, коли ти щось починаєш, і це ніколи не закінчується. І там то треба переробити, то треба доробити. Ну, коротше, складнощі були в основному в такому, тому що всі інші сфери, а я маю на увазі там програма, документи, підготовитися інше. Ну, з цим не було так багато проблем, тому що є вже досвід, і тим паче нам допомагала з цим обласна влада. Угу. Відбулось, власне, відкриття, ви говорите, на ці вихідні. Так, хто був присутнім на заході? Як все пройшло? Чи задоволені результатом? Да, я особисто дуже задоволений тим, як це все пройшло. На жаль, не всім вдалося відвідати, кого ми очікували через ситуацію в країні і термінові справи, які можуть виникати. Хто в нас був? В нас була заступниця голови обласної військової адміністрації. В нас вона була особисто. На жаль, не змогла долучитися особисто, але підключилася по онлайну. Це Попатенкова Марина Миколаївна, перша заступниця міністра молоді і спорту. А також представники департаменту молоді і спорту Дніпровської області і взагалі багато-багато ще представників влади. Ну, ти забув нашого ключового стейкхолдера, це депутат обласної ради з комісії сім'ї, молоді та спорту, якраз які, власне, і у нас в області опікуються питаннями молоді. Так, так. Відкриття тривало протягом 2 днів чи як? Чи? Виходячи з того, що в нас в області молоді і людей загалом велика кількість, ми всіх би не змогли прийняти в перший день, тому нам було прийнято рішення, що ми перший день це буде такий більш офіційний по запрошення, якраз про всіх тих осіб, які перечислив. І всі бажаючі, які хотілося, яким би хотілося побачити наш молодіжний центр, прийти в гості, подивитися екскурсію, поспілкуватися, і в нас ще була приурочена цьому велика ігротека, де можна було залишитися, от вони були віднесені на 2-й день. І тому загалом перша частина вона була така більш офіціозна, офіційна, і 2-й день він був з розважальним компонентом от, в вигляді ігротеки, і до нього могли долучитися всі бажаючі. Як виглядає зараз обласний центр? Які там кабінети, які зони є? Наше приміщення знаходиться в центрі міста на вулиці Барикадній на 3-му поверсі. Загальна площа 198 квадратних метрів. Це одна велика зала для заходів, одна трохи менша ми використовуємо або як зона відпочинку, або якщо треба, як друга зала для заходів. І по кабінетах. Це в нас кухня, 2 санвузли, кімната для зустрічі, 1 робочий простір, де в нас працює наша команда на 8 людей, і ще 1 кабінет, де зараз знаходиться правління. Це якщо казати щодо приміщень. Щодо матеріально-технічного забезпечення, в нас є і ноутбуки для роботи, і провід інтернет, і вода, там печиво, чай, кава, тому подібне. На випадки блекаутів або, не дай Бог, там вимкнення світла, води, ще щось, у нас є бензиновий генератор на базі нашого штабу, сонячна панель та велика зарядна станція EcoFlow. Тобто тому ми взимку, коли у нас був блекаут, а на базі нашого штабу відбувалося багато волонтерських заходів, в тому числі плетіна світок, от у нас працював генератор, стояли кільцеві лампи в темряві, от під таким світлом. У нас волонтери продовжували і не зупинялися плести ті сітки, окопні свічки і тому подібне. Тому, скажімо так, ми підготовлені про всяк випадок до всіх можливих ситуацій. Як зараз з колективом, з працівниками, чи є вже якась певна команда? Я тоді так, з дозволу Вадима прокоментую. Команда у нас є, команда самої громадської організації досить велика.
У нас, якщо говорити за команду організації, загалом за тих, хто причетні до відкриття центру, у нас три основних, скажімо так, департамента організації задіяно було в процесі і будуть у будь-якому випадку курувати процес роботи центру. Це департамент операційної діяльності, яким у нас керує наша колега Ніколаєва Валерія. Це департамент маркетингу та комунікації, який відповідає за зовнішні комунікації, яким керує Капуста Ірина. І офіс – це адміністративний департамент, яким керує Ганна Шутко. І в складах самих департаментів у нас на даний момент працює близько 50 людей. Якщо говорити за команду безпосередньо центру, яка буде працювати не просто як команда організації, а команда центру, то наразі під керівництвом цих трьох департаментів у нас формується окрема робоча група. Із всіх бажаючих ми робили відкритий набір спільно з обласною адміністрацією. Із всіх бажаючих, хто туди подались, там було подано більше 30 заявок, ну досить великих. В принципі, ми розраховували на більшу кількість, але треба було вказати резюме, мотиваційний лист, мати досвід роботи в молодіжному центрі, волонтерський і інший досвід. Таких людей, бажаючих, які подались, виявилось не так багато, але з трошки більше 30 заявок у нас була можливість відібрати необхідну кількість. Ми думаємо, що це буде близько 10-12 людей. Для початку цього буде достатньо. І така команда буде працювати в самому приміщенні. Також у нас в планах можливо зняти ще додаткове приміщення адміністративне для роботи команди, бо місця може на всіх не вистачити. Так як навіть в робочому просторі, де у нас 8 людей сидить, то ці 8 людей – це стаціонарні робочі місця, але воно все може збільшуватися до 20 людей, особливо, коли у нас відбуваються великі заходи, наприклад, відкриття центру, приходить працювати набагато більше людей. Тому фактично сама команда вона обмежень не буде мати, але буде ну, не менше, ніж 10-12 людей з числа членів організації і тих, хто подались по відкритому конкурсу. Конкурс ще триває, набір, чи вже закрито? Він був закритий. Угу. Він був закритий ще в 20-х числах квітня. Угу. Однак я розумію, що після відкриття у нас можуть з'явитися бажаючі, які, наприклад, не знали, не чули раніше. І ми розуміємо, що було б круто залучити більше людей, фахових, компетентних або, як мінімум, вмотивованих і тих, хто бажає навчатись цьому. Бо робота обласного центру – це досить така непроста історія. Може хтось там може вважати, що молодіжна політика, загалом робота молодіжних центрів, чи щось таке вокальне, музикальне і нескладне, але насправді роботи там достатньо. І можливість долучитись до команди є завжди. Для цього лише варто просто звернутися до когось з членів правління організації або ж на сторінки організації написати. Ми всім відповідаємо. Якщо ми комусь не відповідаємо, це не тому, що ми динамимо людей, це тому, що ми просто фізично не встигли ще обробити запит, відповісти, але відповідаємо абсолютно на всі запити. Якщо людина пише, що хоче долучитись до команди, наприклад, центру, ми з цією людиною обов'язково зв'яжемось, проведемо співбесіду, поспілкуємось на тему того, що людина чи вона розуміє, в що вона хоче, скажімо так, влізти, вляпатись в своїй діяльності в хорошому сенсі, якщо людина розуміє, що да, я там готова працювати, розумію, що будуть там труднощі, проблеми, треба багато навчатись, ми людину долучимо. Тобто у молодіжного центру вже є, так, сторінки в соцмережах, можливо, ютуб-канал, якийсь сайт? Ви не повірите, у самого центру ще немає. Угу. Ще немає. Так як нам необхідно провести установчу зустріч, включаючи людей від інших діючих молодіжних центрів, яких ми плануємо, скажімо так, сформувати у вигляді наглядової ради центру, щоб цей центр був, ну, працював ефективно, да, до керування центру необхідно долучити тих, хто вже має такий досвід роботи, безумовно. І після проведення установчої зустрічі у нас будуть відкриті сторінки центру, так як на даний момент ми могли, в принципі, відкрити і, там, і місяць, і два назад. Але для того, щоб на них велася системна робота, а не створився один постік, що от, мов, приходьте на відкриття, або там відбулось відкриття, то ми хочемо провести установчу зустріч, після якої відкрити ці сторінки, так як у нас зараз вже розробляється контент-план, програма діяльності, положення коригується по роботі самого центру, то після того, як всі ці підготовчі етапи будуть адміністративно завершені, ми проведемо установчу зустріч і створимо ці сторінки. Тобто фактично, чому ми відкрили сам центр вже функціонує,
Власне, вчора вже був перший великий захід, другий, скажімо так, після відкриття, але перший як захід в рамках діяльності центру. І на даний момент, поки сторінки не зроблені, не створені, точніше, окремо центру, то фактично діяльність ведеться на сторінках Департаменту молоді спорту Дніпропетровської обласної адміністрації, а також громадської організації «ДУЇД». Дякую. Я би, можливо, трохи додав роз'яснення, взагалі, що таке обласний молодіжний центр, щоб розуміти взагалі логіку, як це зараз відбувається в існуванні. Обласний молодіжний центр – це не просто якась локальний хаб, там, індивідуальний або ще щось. Головна ціль обласного молодіжного центру – це об'єднувати і всі молодіжні центри в регіоні, а це означає, що треба, скажімо так, почути думку кожного, і це означає, що на самому початку, коли ми починаємо створювати це все, ми не можемо індивідуально просто зробити все. Тобто спочатку поки що налагоджуються всі зв'язки, всі процеси, все інше, це відбувається плюс-мінус трохи так довгувато, тільки через те, що нам треба збирати всіх, щоб це, скажімо так, було комфортно, зрозуміло і зручно для всіх учасників цього процесу. Певно, обласний молодіжний центр буде займатися із залученням грошових так ресурсів на діяльність молодіжних центрів у містах, селищах, селах Дніпропетровської області. Як це виглядатиме на практиці? Це якісь заявки, це якісь документи, збір, чи це безпосередньо приїзд до вашого обласного центру? Я бачу для себе зараз три формати, як це буде відбуватися. Перший формат – це наша команда, яка має досвід залучення ресурсів, буде проводити навчання для локальних молодіжних центрів з приводу того, як це взагалі відбувається, допомога, тобто написання грантових заявок, там, проведення проєктів, все інше. Тобто перше, що ми зробимо, це будемо допомагати вчитися цьому. Друге, це безпосередньо ми будемо намагатися залучати ресурси для молодіжних центрів. Я, можливо, так розповім дуже-дуже маленький секретик, про який ніхто не знає, поки що без назв. Наша громадська організація вже зараз на даному етапі веде перемовини з великою міжнародною організацією щодо допомоги молодіжним центрам. Молодіжні центри про це знають, ми збирали з них потреби, поки що результату нема, але ми працюємо над цим. І це от одна з там основних функцій молодіжного центру – залучати ресурси для допомоги. Це другий варіант. І третій варіант – це ми як обласний молодіжний центр і вони як локальний створюємо якісь спільні проекти, де вони вчаться паралельно разом з нами вже в реалізації конкретних проєктів на конкретних етапах своєї життєдіяльності, скажімо так. От такі три формати – вони якби мають місце бути. Безпосередньо, може, днями якісь заходи готуєте, якісь проєкти цікаві чи зустрічі? Дмитро, ти якраз сказав щодо там робочої групи і зустрічі. Внутрішні у нас є поки що плани. Організаційні, так? Організаційні. Зараз всі з'ясовуються певний час організаційні моменти, да. Далі В нас завтра буде відбуватися робоча зустріч робочої групи по напрацюванню плану якраз на найближчі місяця, задля того, щоб запускати цю махіну в дію. Дякую. Це поки що все. Бажаю вам успіхів. Дякую за те, що прийшли, завітали і розказали про існування такого відкриття обласного молодіжного центру. Нагадую, сьогодні в гостях нашої студії були голова правління громадської організації «ДУЇД», член молодіжної ради та при Дніпропетровській облдержадміністрації Дмитро Твердохліб та заступник голови правління громадської організації «ДУЇД», співзасновник Дніпропетровського обласного молодіжного центру Вадим Байдак. Дякую вам. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас на YouTube-каналі «Відкритий», читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068-1234-854. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».